Коли ви сьогодні заходите до ресторану, то офіціант приносить вам меню, і це здається таким природним, що важко уявити будь-як інакше. Ви гортаєте сторінки, обираєте, радитеся. Ви маєте право відмовитись від будь-чого, попросити замінити. Ви клієнт, а кухню підлаштовують під вас. Але ще 300 років тому це здавалося б цілковитою фантастикою. У тавернах Європи 18 сторіччя вам просто приносили те, що сьогодні варили у спільному казані. Не подобається? Вечеряйте вдома. Меню як списку страв, із яких можна обрати, не існувало як поняття. Його треба було спочатку придумати. А придумали його не в Парижі, як зазвичай вважають, і не у Франції взагалі, а у Китаї, приблизно за 400 років до того, як перший паризький ресторатор відчинив двері свого закладу. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Почнімо саме від Китаю, бо це та частина історії, про яку на Заході рідко згадують. Династія Сун, 10-13 сторіччя. Китайські міста Кайфен і Ханчжоу на тоді чи не найбільші міста планети. У кожному живе понад 1 мільйон осіб. Для порівняння, Париж тієї такої епохи десь 100 тисяч. Лондон ще менше. У Європі великого міста в сучасному розумінні просто не було. 965 року імператор Тайцзун скасував комендантську годину, яка діяла в китайських столицях за попередніх династій. Наслідки виявилися драматичними. Справжнє життя перемістилось у нічний час. Вулиці Кайфена, як пише історик 12-го сторіччя Цайтао, кишіли нічними ринками і ресторанами, натовпами і ліхтарями, які освітлювали небо. Сучасник Цайтао, гурман Мен Янлао, у своїх знаменитих спогадах про східну столицю описував усю цю гастрономічну індустрію детально. І ось що з'ясували дослідники. У цих містах уже існували справжні ресторани. Не таверни, де всі сідають за спільний стіл і їдять те, що дають, а заклади, де клієнт за окремим столиком обирає зі списку страв. Називали такі ресторани джулоу – винні будинки. Зазвичай це були багатоповерхові будівлі у розважальних кварталах поруч із театрами, готелями, будинками розпусти. Причина появи була дуже проста і надзвичайно сучасна – міграція. До Кайфена приїздили купці з півдня, з Ханчжоу і скаржилися, що місцева їжа для них чужа. До Ханчжоу їхали північани і нарікали так само. Хтось першим здогадався, якщо я продаватиму купцям із півдня саме південну кухню, а північанам північну, то заробляти можна більше, ніж у звичайній таверні. Поступово такі заклади розмножувалися, спеціалізувалися, почали конкурувати. Виник фахівець нового типу – офіціант. Китайці звали його Дянь Чаоер, тобто хлопчина-помічник. Утім, у різних давніх культурах таку професію можна знайти. Мен Янлао описує роботу такого офіціанта з подивом, відчутним навіть 9 століть по тому. Цитуємо його своїми словами. Чоловіки Кайфена, писав він, любили розкіш і були перебірливі. Сотнями вигукували замовлення. Один хоче гарячого, другий холодного, третій ледь теплого, четвертий чогось іще. Офіціант тримав все в голові і йшов на кухню, там майже співав замовлення вголос, усі бажання клієнтів за один раз. А потім за мить повертався. У лівій руці 3 страви, на правій від долоні до плеча, 2 десятки мисок, і все це він роздавав безпомилково. Кожному точно те, що той замовляв. У найбільших ресторанах Ханчжоу список страв сягав сотень позицій. Для того, щоб клієнт міг здійснити вибір, потрібен був власне письмовий перелік. Меню. Перші такі списки з'явились, ймовірно, саме тут, у Китаї, династії Сун. Був навіть прообраз сучасної системи рейтингів. Над вхідними дверима ресторану вивішували прапори. 1 прапорець – найпростіший заклад, 2 – вже з меню, а от 5 прапорів означало, що це ресторан найвищого рівня. Своєрідний Мішлен за 700 років до Мішлена. Уся ця гастрономічна цивілізація розквітала, потім зазнала ударів від північних кочівників. Сун розпалася, столиці упали. Але сама пам'ять про таку культуру ресторанного життя лишилась у китайських текстах. Марко Поло, коли у 13 сторіччі потрапив до Китаю, описував повносервісні ресторани у містах династії Юань. Європа його не зрозуміла. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Перестрибнімо до іншої місцини на земній кулі на кілька сторіч по тому.
Париж, друга половина 18 сторіччя. У стандартному західному каноні історії саме тут народжується ресторан. Офіційна версія розповідає про пана на прізвище Буланже, який 1765 року відкрив на вулиці де Пульї біля Лувра заклад із бульйонами. Бульйони тоді вважали відновлювальним засобом, по-французьки «ресторан», звідси й назва. На дверях нібито висів латинський напис, пародія на євангельські слова. «Приходьте до мене всі, хто має слабкий шлунок, і я вас відновлю». Буланже начебто доволі нахабно вирішив подавати на стіл баранячі ніжки у вершковому соусі, чим порушив монополію цехів. Тоді за гільдійними правилами одні мали право продавати смажене, другі варене, треті тушковане. Гільдії подали до суду, Буланже нібито виграв, і всі кинулися до нього їсти знамениті баранячі ніжки. Гарна історія. Та ось у чому полягає проблема. Сучасна дослідниця з університету Індіани Ребекка Спанк, яка 2000 року видала книжку «Винахід ресторану. Париж і сучасна гастрономічна культура», провела роки у паризьких архівах і не знайшла жодних документів про існування пана Буланже. Жодного акта, жодної судової справи, жодного податкового запису, нічого. Перша згадка про нього з'являється аж 1782 року у книжці П'єра Легран де Осі, тобто за 17 років після нібито відкриття закладу, і звідти її переписували всі подальші автори. Імовірно, справжнім винахідником сучасного ресторану Спанк називає іншу людину – Матюрена Роза де Шантуазо, фінансист, авантюрист, чоловік із десятком ідей одночасно. Він пропонував і нову фінансову систему для зменшення держборгу Франції. 1766 чи 1767 року він відкрив біля Пале Рояль заклад, де пропонував клієнтам обирати страви зі списку, сідати за окремі столики, платити саме за обране. Шантуазо в тогочасних газетах називали просто творцем ресторанів. Можливо, Буланже і Шантуазо – це та сама людина, ми не знаємо. Але справжньою датою, яка дала ресторану форму, котра дожила до сьогодні, вважають 1782 рік. Антуан Бовільє, кондитер майбутнього короля Людовика XVIII, відкрив на території Пале Рояль заклад Гранд Таверн де Льондер, велику лондонську таверну. Назва на честь Лондона, бо Бовільє мав друга англійця, кухаря Фарлі, якому він цим висловив повагу. Саме Бовільє вперше зібрав те, що сьогодні вважають стандартом ресторану – елегантну залу з кришталевими люстрами і вишуканими столиками, вишколених офіціантів, солідний винний льох, висококласну кухню, індивідуальні столики з бронюванням, фіксовані години роботи, скатертину з тонкого льону і найголовніше – меню. Друковане меню зі списком страв і цінами, яке вручали клієнту на вході. Історик французької гастрономії Брія Саварен згодом казав, що Бовільє був першим, хто поєднав усі 4 необхідні обов'язкові елементи – елегантну залу, умілих офіціантів, якісний винний погріб і чудову кухню. А далі приєдналася сама історія. 14 липня 1789 року у Парижі штурмували Бастилію. Почалася французька революція. 1791 року прийняли закон Ле Шапельє, який скасував середньовічні цехи і гільдії. Разом із монархією упала вся старосвітська система, тепер готувати їжу за гроші міг будь-хто. І тут сталося найцікавіше. Тисячі кухарів, які до революції служили в аристократичних домах, раптом залишилися без роботи. Дехто з їхніх господарів утік, дехто пішов на гільйотину. Що робити кухарям? Відкривати власні ресторани. Людей, які вміли готувати на рівні Версаля, було вдосталь, а клієнтура теж з'явилась нова. Провінційні депутати, які з'їхалися до Парижа, торговці, буржуа, яким тепер можна було придбати собі те, що раніше було лише для знаті. За 10 років Париж перетворився з міста, де кількість публічних закладів зі справжнім меню можна було порахувати на пальцях, на столицю гастрономії. 1803-го Грімо де ла Реньєр видав перший альманах гурманів, фактично перший ресторанний путівник в історії. Меню, індивідуальний столик, вибір за переліком страв – усе це зафіксували вже як стандарт. Район навколо Пале Рояль перетворився на гастрономічний епіцентр Європи. Там зосереджувалися не лише ресторани, а й казино, театри, торгівельні галереї. Туди приїздили спеціально. Подейкують, що Велінгтон, коли його армія після Ватерлоу зайшла до Парижа 1815 року, наказав своїм офіцерам до Пале Рояль не ходити, там наших можуть залишити ні з чим. Бо англійські офіцери спускали в паризьких ресторанах свою платню за один вечір. А один із найгучніших тогочасних закладів, ресторан Вері, мав у меню 12 супів, 24 рибні страви, 15 яловичих, десятки гарнірів. Клієнт міг провести за вибором півгодини, і це стало частиною досвіду у цьому закладі. А слово меню походить, до речі, від латинського «minutus» – маленький, детальний.
До французької мови воно прийшло в 11 сторіччі зі значенням малий і дрібний, а поступово почало означати детальний список. Що завгодно на велике і докладне називали меню. І аж 1837 року до англійської мови ця форма переходить уже конкретно для ресторанного списку страв. Доти англійці користувались висловом «bill of fare» – рахунок за харчування. Звідти вже недалеко й до Америки. У 1830-ті роки брати Дель Моніко у Нью-Йорку відкрили заклад, який вважають першим американським рестораном у сучасному розумінні з меню французькою мовою. Ось така історія. Від нічних ринків кайфе на 1000 років тому, де офіціанти співали всі замовлення кухарю за один раз, крізь паризькі суперечки між гільдіями, міф про пана Буланже і реального Бовільє, повз кухарів знищеної революцією аристократії, які винесли високу кухню на вулиці, до сучасного ресторану з його меню на айпаді і онлайн-бронюванням. Ідея проста, клієнт має право обирати. Цій ідеї знадобилося 1000 років, щоб стати тим, що здається нам нормою. А на цьому все. З вами, як завжди, була Історія на тарілці. Не забувайте про вподобайку під відео і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових серій. Побачимося в наступному відео.